агресія Російської Федерації проти нашої держави не є виправданням у зволіканні з реформами. В тому числі і економічної агресії проти нашої держави. І з 1 січня 2017 року в Україні не буде жодної працюючої людини, яка отримує менше 3200 гривень. Це чітке правило, яке забороняє українцю виплачувати менше, ніж 3200 гривень на місяць українцю, який працює. І це рішення – це є боротьба з бідністю і захист працюючої людини. От